Зараз ми знаходимося у муніципальному мистецькому центрі. Приміщення, в якому ми знаходимося, це вже, в принципі, певний підсумок першого півріччя повномасштабного вторгнення, бо ремонтувати наданий нам покинутий об'єкт ми почали вже після того, як було 24 лютого, ми зрозуміли, що арт-центр, як інституція, стала дуже необхідною людям, як місцевим, хто залишився у Львові, так і тим, хто сюди приїхав і потребував допомоги. Потребував якоїсь душевної рівноваги, зустрічей, комунікації з простором і з містом, куди вони приїхали. Люди, хлопці, дівчата, діти, сім'ї. Особливо це було дуже активно в перші кілька місяців війни. Про арт-центр вони дізналися певним чином із соцмереж, від друзів також. Тому це був такий новий виток історії інституції, в принципі, бо на початку, коли ми відкрилися 2 роки тому, наші оберти були теж досить повільними, досить впевненими, повільними, але активними щодо відвідування. У нас було досить велика кількість відвідувачів, але коли почалася війна, то наші потуги і прийом людей, спілкування з ними, кількість лекцій, якихось арт-терапевтичних практик, виставок фактично подвоїлося. І до нас почало звертатися дуже багато нових гостей міста, нових львів'ян, як це можна назвати, людей, які розуміють, або не дуже ще розуміють, що їхній дім, скоріше всього, втрачено, або втрачено на багато років через постійні обстріли і неможливість наразі почистити ці території від боєприпасів. Тому до нас почали приходити не лише люди за таким душевним теплом і такою терапією через культуру, називаємо це так, а й для того, щоб виконувати своє безпосереднє покликання. Це є художники, інституції, якісь одиничні інституції, які представлені активними дієвими людьми, які переїхали до Львова і терміново хочуть щось робити, не мають часу чекати, не хочуть йти працювати на Глово. Їхнє бажання втілювати себе в мистецтві, особливо в такий загострений час для країни, як зараз, виявляється тут і зараз. І серед таких людей був і Віталій, який зараз зі мною тут сидить. І він втілив у нас кілька проєктів вже, в тому числі лекційних, в тому числі візуальних. І зараз ми готуємо новий цікавий проєкт, який, надіюся, якщо можна зараз планувати наперед, втілиться найближчий час. Митець, активіст, куратор, музикант, багато чого. Але я жив все своє життя у Лисичанську, це Луганська область. А моїм головним проєктом наразі є проєкт «Гарлея не надрєш». А «Гарлея» — це виставковий, експериментальний виставковий простір для митців Луганської Донецької областей, який не має цього простору. Насправді, саме експериментальним він був, коли ми працювали саме у Лисичанську і на Луганщині та Донеччині, бо ми робили виставки саме на закинутих індустріальних житлових об'єктах, працювали з міським простором і взагалі завжди займалися таким процесом скрутування постійного. І наші виставки не мали ні формату, ні форми, ні якихось конкретних обмежень, тому ми там і фільми показували іноді, і робили такі прям кінопокази, чи робили просто маленьку вечірку на Заброшці разом з виставкою. Ми працювали у різних містах, тобто через те, що у нас немає однієї локації, чому має взагалі бути прив'язка до одного міста. Тому ми працювали у містах таких, як Маріуполь, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Константинівка, робили виставки у Рівному, у Харкові, багато де. До початку повномасштабної війни, я думаю, що ми встигли зробити десь 14 таких виставок у різних містах України. У Лисичанську було десь 3. Там найбільше був створення сквоту, який ми там всі робили разом. І взагалі там на цей рік була ідея, щоб цей сквот там дуже сильно саме над ним працювати, щоб це була як одна плюс-мінус постійна локація, яка буде завжди доповнюватись. З початку повномасштабної війни в Україні, звичайно, все змінилось. Ні я, ні митці, з якими ми працювали, вже не можуть бути на Луганщині, на Донбасі взагалі. Звичайно, що зараз всі деінде, розкидані по всім містам. І
наша діяльність вже, ну я вже не можу його назвати експериментально, насправді це вже проєкт «Мутант», який змінюється, ну, від міста, де він знаходиться, я так зрозумів. Але це така собі, можна сказати, інституція або платформа, яка займається саме роботою з молодими митцями з Луганської та Донецької областей і їх підтримкою. З початку повномасштабної війни ми почали надавати митцям і взагалі людям зі східної частини України фінансову допомогу. Бо не всім пощастило так, як мені, що в мене були якісь кошти, щоб життя своє з нуля почати. А не всіх така можливість була. Тим паче, коли, ну, є такий відсоток людей, які втратили свою домівку вже вдруге, які стали переселенцями ще у 14-му році, і зараз там оселились у Сєвєродонецьку, і зараз втратили свій дім вже вдруге. Ну, таким людям ще важкіше щось, ну, починати з нуля. Тому ми почали також, ну, я просто, це, я відчуваю дуже сильну відповідальність перед нашою спільнотою, перед взагалі нашими митцями, з якими ми працюємо, і для мене було саме важливим підтримувати, ну, як хоча б їх підтримати, якщо у нас немає свого приміщення, немає от, типу, якогось ядра, яке, куди я можу людей запросити, то я можу як мінімум дати їм грошей на виживання. І наразі ми допомогли там 219 людям, щось там плюс-мінус. Ну і займалися спершу проектами на експорт. Зробили два проекти в Європі. Один в Германії, в Німеччині, точніше, і один в Грузії. Там в Грузії була така маленька виставка, а в Німеччині ми зробили там, насправді це, напевно, найбільша виставка, яку ми робили, бо це була колаборація з Гьоте-інститутом Бонн у місті Бонн та рекламною агенцією Строєр. Це там найбільша рекламна агенція, чи така монополіст. І ми зробили виставку у 17 найбільших містах Німеччини, в зупинках метро, в поїздах, там по всій, там такі великі були екрани. На 2.5 місяці ця виставка тривала. Ну і ці роботи показувалися так рандомно кожного дня впродовж 2.5 місяців. І потім я вже якось сів і подумав, я тут у Львові живу вже скільки, а якось для Львова нічого не зробив. А для мене це завжди така собі, згадуючи якраз Луганщину, коли до нас приїжджали митці, мені завжди не подобалось те, що не завжди місто щось з цього отримує, що просто, типу, вони приїжджають на різні резиденції, а по ітогу вони просто роблять якийсь контент саме для себе і потім, типу, місто покидають, а місто з цього, ну, типу, ні місто, ні його населення навіть про це нічого не знає. Ну, дистанція дуже велика між Лисичанськом і Львовом фізично, через це, ну, взагалі, в Луганській області і Львівській області. Через це не завжди є розуміння в людей, наприклад, що таке Донбас або що на Заході взагалі відбувається. Тому ми почали тут якраз з Львівським арт-центром серію цих лекцій про Донбас, саме, ну, не історичний Донбас, а Луганську-Донецьку область, про те, ну, про його культуру, про його історію. І також ми ще зробили проєкт новий, це як відокремлений від ГРЛИ, проєкт під назвою 14822. Це онлайн-архів персональних історій, арт-рефлексій та спогадів молодих митців та жителів Луганської-Донецької областей про війну в Україні, як вони її зустріли вперше у 2014 році, як вони її зустріли там от зараз повномасштабно і при ці 8 років життя поміж. Тут ми робили якраз і презентацію, і маленьку виставку щодо цієї презентації. Ну і будемо працювати надалі. Ляна, скажи, будь ласка, як відбувається ось перший контакт з митцями-переселенцями? Вони самі приходять чи у вас? Фізично. Так. Зазвичай це або месенджер будь-який, або сторінка до нас можна написати, на пошту. Якщо людина зразу починає навалювати, зробіть мені виставку, ми пропонуємо написати на пошту, відповідно, вислати якийсь концепт або зустрітися особисто.
І таким чином це все відбувається, бо якщо замикатися і казати, напевно, ні, не цього разу, бо в нас є програма, хто ви всі такі, чому ви приїхали, ми хочемо просувати своє болоце, напевно, з цього нічого не буде, бо наша інституція покликана якраз органічно розвиватися разом з містом і певним чином сприяти цьому розвитку. І, відповідно, втратити можливість так збагатити культурний ландшафт міста, щоб перестати спілкуватися з тими людьми, які сюди переїхали в пошуку кращого життя без війни. Чи принаймні трошки далі від війни, в ілюзії цієї безпеки. Так, ну порятунок, краще жити в порятунку, так, по-любому є. То контакт цей насправді знаходиться досить легко, і зазвичай багато хто до нас приходить, рідко хто отримує відмову через те, що там якісь нецікаві чи плоскі проекти. Більшість людей має можливість тут висловитися як на майданчику для лекцій, для дискусій. Менше людей отримує можливість мати виставки, бо час не гумовий, звичайно ж, але принаймні наша соціальна стіна – це є місце якраз рефлексії на міста, на якісь інші структури людські, на якісь можливості спілкування і так далі. Вже була у нас от виставка від Віталія. Була зараз виставка у нас, триває досі, про Харків до бомбардування. І навколо всіх цих виставок зазвичай дуже багата лекційна програма, дискусійна програма. Ми пробуємо серії різних інтерв'ю. В нас працюють психотерапевти, психіатри. Також і в майбутньому ми хочемо розвивати напрямок саме цей резиденційно-терапевтичний, називаємо його так, для того, щоб новим гостям міста було легше зрозуміти своє місце тут, можливо, знайти себе тут, бо багато хто шукає, де ж там мій умовний Харків, наприклад, є і так далі, і не знає, куди, де шукати своїх якихось друзів і знайомих, називаємо це так, тих, хто може рефлексувати на рівні цих гостей. І ми хочемо якось надати таку можливість, полегшити пошук самого себе для того, щоб маршрути людей, які переїхали до Львова, не замикалися лише на там дім-робота, і не закуклювалися люди самі в собі, бо так набагато важче переживати трагедію. Коли приходять до нас гості, вони хочуть чимось ділитися, вони діляться з іншими людьми, інші люди знаходять там свою рефлексію, і це закручує дуже тепле, класне коло спілкування. Віталій сказала про дистанцію між містами, да? Наскільки є дистанція між субкультурами? Я думаю, що ви аналізуєте, наскільки ми різні, чи наскільки ми однакові? Так, різні, звичайно, але на то якраз і наша авантюрна душа покликана, щоб спробувати знайти цьому всьому спільний знаменник, і особливо в епоху такої трагедії, як війна повномасштабна. Цей спільний знаменник, мені здається, знаходиться в пошуку спільних ворогів, в пошуку спільних цінностей. І незалежно від будь-якої субкультури, гострі кути можна завжди якось обговорити або спробувати принаймні вивести їх в публічне русло. І ще, коли був карантин, то ми з друзями робили фестиваль, який називався «Інтерсіті». Якраз через те, що ці відстані, вони насправді досить ілюзорні. І маючи під рукою там умовно кілька камер, потужніший один комп'ютер, можна з'єднати прямі ефіри з різних міст і зробити спільну Україну на кілька годин, яка збере контент з різних міст, і з цього створиться цілий фестиваль об'єднання. Це було ще під час карантину. А зараз ми маємо можливість сполучну цю тканину створити тут на місці. І це завжди є цікаво. І з одного боку експеримент, з іншого боку така проба, чи можемо ми жити разом. Ну, звичайно, різні, досить різні. Типу, я як якраз представник інституції переселенців можу сказати, що ну, у Львові ми не будемо працювати на запрошення, бо це зовсім інший контекст. Типу. Звичайно, що ну, це логічно насправді, бо ми не можемо працювати як от, типу, такі банки з Луганщини по тим самим там, законам і принципам, по яким ми працювали там. Бо тут вони банально не спрацюють. Взагалі, якщо шукати ці, типу, як
ну, що відрізняється взагалі в самому мистецтві, то тут якраз є інституції взагалі, і з ними ми можемо працювати. Це те, ну, якої можливості у мене раніше не було, бо раніше, якщо там казати саме про саме Луганську область, у нас прям інституцій таких для співпраці було досить мало. Не було насправді. Була тільки там платформа, ну, платформа ТІУ Маріуполі, і була ще плюс-мінус резиденція у Сєвєродонецьку, яка переживала дуже там складні часи. Для мене завжди важливо і так було працювати з іншими містами, з іншими контекстами, бо закриватися саме у своєму, ну, бульбасті цієї. Це не вихід, це неправильно. І так діалогу ніякого не буде. Тим паче, коли ти живеш в регіоні, який дуже стигматизований. Ну, тобто, типу, ніхто досить не знає, що там відбувається, багато стереотипів, багато таких, типу, ложних думок про нього. Ну, бо інфопростір щодо Сходу, він досить такий, дуже туманний, і через призму, ну, через цей туман і російської пропаганди, і українських новин про війну досить складно було знайти якраз для людей, типу, щось цікаве в ньому. Тому ніхто й не розумів, що таке думав взагалі. Тільки через саме такі там локальні ініціативи, типу «Гаралеї», журнали «Плюс-мінус нескінченність», люди ще дізнавались про те, що це взагалі відбувається. Для мене було завжди якраз важливо робити, ну, типу, у Харкові ми робили презентацію нашого ЗІНу у Єрмілов-центрі. І іронічно, насправді, я думав, що якщо ми будемо робити у цьому році новий ЗІН, я би зробив презентацію у Львові, бо, типу, Львів надто далеко, і треба до нього заїхати, розповісти про Донбас і все таке. І я тут опинився, ну, якби, я планував тут опинитися і так, але, ну, не так, типу, не таким чином. Тому я знаю, що дійсно все дуже різне, але, ну, це... Це є плюсом насправді, бо завжди треба якось єднатися, і зараз якраз час для України, щоб єднатися і розуміти один одного. Україна досить велика країна, досить. І саме фізична дистанція між нами, вона є досить часто цією прірвою непорозуміння, бо банально їхати зі Львова у Лисичанськ, там два питання – навіщо, а друге – це 26 годин у потязі. Ну, тобто, хто захоче це робити? Небагато людей. Ну, і майже у всіх було питання перше, навіщо. Тому, так, для себе я тут бачу плюси, але все ж таки, я би все ж таки би хотів працювати здебільшого вдома на Сході і продовжувати розвивати саме локальну сцену, саме на місці. Бо мені ніколи не подобався формат, типу, говорити про Донбас, працювати про Донбас, але там не знаходитись. І для мене це було якось нечесно. І, ну, банально нечесно до самого регіону, який і так, типу, дуже складний. Якщо у людей з'явиться розуміння, це дуже добре, проте на місцях майже нічого не міняється від цього розуміння, типу, на жаль. Не тільки про нашу розрізненість, а ще про збагачення. Кожен з вас, що ви відчуваєте в культурі, вітаєте в культурі Львова, в його житті, в культурі в цілому? Іляно, ти коли спілкуєшся з людьми, з художниками, художницями, які сюди переїхали? Ну, по-перше, це, в принципі, інший погляд на місто, якщо говорити з такої егоїстичної точки зору, як львів'янки. Коли я дивлюся на місто завжди під одним кутом, я можу щось не побачити, нічого не буде прогресувати, все буде здаватися і так нормально. А коли сюди приїжджають інші люди і мають якісь свої зауваження, свої погляди і так далі, то завжди є якийсь шанс для розвитку, шанс побачити якісь незакриті питання, місце для розвитку. Якщо подивитися на дуже зрозумілу сферу, наприклад, скільки закладів відкрили зараз переселенці, ці всі заклади взагалі не схожі на львівські. Це якась зовсім інша сфера, як такі лакшері заклади, які зовсім відрізняються від того, що відкривають наші місцеві олігархи, так і такі DIY заклади, які чомусь завжди боялися відкривати наші місцеві люди. Це все нова якість. Дуже зрозумілої сфери для всіх людей. Якщо принаймні все вникнути, ти бачиш, що
Ці люди не просто приїхали, щоб тут перебути, вони приїхали сюди, щоб розвиватися так само, як вони розвивалися на місцях. І зазвичай, якщо людина вже пішла на цей крок і не лишилась там працювати з новою владою, чи як її назвати, вона вже є цікавішою для нас. І вона вже потребує більше уваги від нас і вже потребує певної підтримки, навіть принаймні прийти і познайомитися. І так само ті люди, які до нас приходять, або приходять в інші інституції, або роблять щось своє, вони вже є ніби такими маячками для нас, для розвитку власного світогляду. Для мене, напевно, це є найбільш важливо, бо ми могли сидіти далі у Львові, Віталік міг сидіти далі в своїй Заброшці Лисичанську. Я би кайфував. І ми б не знали одне про одного, я би далі думала, що там, як там стереотипи кажуть, одні наркомани і всі ненавидять Україну, а тут... Ні, я би приїхав до Львова, я би розповів це. Я ж кажу, у мене і так був план. Ну, бачиш, свій план занадто сильно вплинув на світ. Так, да. Так, і принаймні це пришвидшило наше знайомство. Не тільки як мене і Віталіка, а й західну частину України, західні регіони і східні. Що я можу ще сказати доброго про Львів, крім наших? Це фестиваль можливостей, який зараз для нас відкрився. Це також те, що порівняно, наприклад, з умовним Франківськом, ми не закрилися. Тут придумують різні програми інтеграції, тільки що ми говорили про Jam Factory, які роблять Open Call, навігація, чи вже його завершили, і почали проводити навіть. Він там ще, ну так, да, програма вже йде. Так, ну, у всякому випадку, ми з друзями почали возити велосипеди для, в тому числі, переселенців і деокупованих територій. Ми якось, я бачу, як все навколо рухається для того, щоб, в принципі, цей момент зближення інтеграції наступив. В той самий момент там тривожні дзвіночки з умовного Франківська, де стара художня тусовка не дуже добре приймає зміни, в принципі. А як сказав товариш, таке враження, що ми як були транзитною зоною для Буковеля, чи десь там люди ніби приїхали, і зараз вони от завтра поїдуть знову в Карпати. Ми їх не побачимо. І місто ніби намагається від цих всіх людей закритися. Тіш, якщо немає такої травми нерозуміння власного міста, наше місто діє в межах своїх можливостей, можливо, не ідеально, але теж ця інтеграція працює. Та важко насправді, ну, в плані не в культурі, там, не в співпраці, ну, просто банально важко, бо ти не вдома, і все одно таке відчуття, що ти тут тимчасово. І, ну, я так завжди і кажу, що я у Львові тимчасово. Я дуже сподіваюся повернутися додому насправді колись. Як мінімум, коли це, ну, тобто, там перша можливість буде, я почну якусь там експедицію на Луганщину робити, намагатись. А так, якраз у культурній співпраці у нас взагалі якихось проблем не було. І навіть все набагато простіше, ніж я собі уявляв завжди. Бо, ну, у мене ніколи не було досвіду великого співпраці з інституціями. Пару разів, коли ми тільки робили ЗІН, ми співпрацювали з платформою ТЮ, з якою я був дуже досить добре знайомий, і один раз ще з Єрмілов-центром. Я, як там, людина, яка живе в Лисичанську, його, звісно, там, покидає час від часу, але, ну, в мене немає там художньої освіти, і ніколи не було, я взагалі радіотехнік. І я як людина, яка сама в цьому вчиться на власному досвіді, зараз якраз отримую той досвід, який мені був потрібен, бо я і так думав, що мені треба якось пожити рік-два десь за межами мого регіону, щоб повернутись з новими ідеями і з новими, ну, знаннями практичними, і як з цим всім працювати. Але досить дивно, може, навіть іронічно, але я не знаю, тут за весь цей час, що я у Львові, здебільшого знайомства мої — це переселенці. З Харкова, там, ще звідки. І тому в мене навіть також там у перші місяці було відчуття, що, типу, чому я ніде, ну, не знайомлюсь з львів'янами? Ну, тобто, знайомлюсь, але чому їх не так багато? Типу, чому все ж таки моє коло общення — це здебільшого переселенців? Ну, можливо, просто так сталося, не знаю, це просто, типу, такий контекст. Мені здається, так у 2014 році було, коли переселенці, типу, в купу збивались. У нас, в принципі, те ж саме. Ми маємо якісь там, типу, схожі проблеми, все ж таки.
Проте і з місцевими ми також, ну, я також знайшов дуже багато контактів і дуже багато цих, типу, зв'язків. І, ну, люди, звичайно, відрізняються. Так, проте я не можу сказати, що це, типу, проблема взагалі. Ну, я бачу, що так, тут зовсім інший контекст до того, до якого я звик. Ну, мій контекст – це жити там у місті, яке помирає взагалі, тому тут його досить складно з чимось порівняти. Львів і Лисичанськ – це абсолютно паралельні міста, це їх неможливо порівнювати ніяк, ні в чому. Типу. Не всі райони те, що бачу. Ну, не всі райони, ну дивись, із цих районів дуже просто вийти і піти в цивілізацію. От і все. Ну, можна повернути десь в поля, в перемишля. Ну так, ну просто сам вайб. Ну, тобто, культура... Можна би завезти в Золочів або десь в Червоноград, може. Це треба буде, треба. Контекст дуже відрізняється і так, ну це ж для мене, це не є прям великим плюсом, що зараз ми маємо такий, типу, культурний обмін. Ну, це плюс, що він відбувається. Проте причини, через які він відбувся, все ж таки трагічні. І я би дуже хотів, щоб все це відбувалось по-іншому, як мінімум до початку повномасштабної війни, хоча б, щоб люди якраз якось єдналися. Бо до цього все ж таки можна було сказати, що розуміння, що таке Україна, було досить поверхнево. Бо не всі навіть були у всіх обласних центрах України. Я навіть не був у всіх обласних центрах України. Я був багато де, але не всі встиг побачити. Тому що, ну, зараз ми вже маємо це, типу, розуміння, яка Україна, ну, якою вона є насправді, наскільки вона велика і різна. Бо люди вимушено стали вивчати ці міста. Ну, як би, нет горя без добра. Культура у Львові досить різна. Проте у неї є якийсь такий єдиний вайб. Напевно, все ж таки, навіть івенти, які роблять переселенці, вони все ж таки в цей вайб Львова вплітаються. Я це якось навіть бачу. Ну, можливо, просто я якось намагаюся згадувати те, що було у нас на Донбасі, але це неможливо сюди, як, ну, порівняти банально, бо все надто різне. Це все ж таки плюс, що люди починають працювати з іншим контекстом. Правда, якою ціною оце питання. Багато речей, якими я розвиваюся, я роблю щось і, там, і для міста, і намагаюся взагалі пояснити, що таке Донбас, і як він зростав там всі ці 8 років. І я можу тут і працювати з іншими інституціями, робити і персональні виставки, і грилеї. Так, це мені все дуже радіє, і я просто себе роботою накидую, як слоями. Просто щоб в мене не було мислі про те, що лучше би був, типу, на Донбасі, і там буде далі всім цим займатися. Все ж таки є це почуття, що я не на своєму місці, на жаль. Просто я якраз одна із тих людей, яка любить отак от осісти десь, і сидіти як жук, і, типу, завжди на цьому місці, типу, все щось розвивати внутрі цієї бульбочки, щоб один день і сів, і мені було там кайфово жити просто. Я не звик просто приїжджати у місто, де все вже зробили за мене насправді, ну це тут все і так добре. Є мінуси, звичайно, але вони не порівнюються з тим, що у нас було. Там взагалі там, типу, нема роботи, людям платять зарплату по півроку, там нема де вчитись, типу, нема вищих учебних закладів, нема галерей, нема нічого. І тут все по-іншому, абсолютно по-іншому. І коли я буду повертатись, коли де окупують Лисичанськ, в мене вже буде якраз хоча б розуміння, що там треба робити у культурному плані. Ну, воно і так було, а зараз є вже практичні навички, я думаю. Якось так. От саме про це я хотіла задати останнє запитання цієї розмови. Так, власне, мистецтво і життя інституцій після війни мусить змінитись, ну, на вашому особистому. Так, просто життя зміниться, як інакше. Воно вже змінилося, то, що ми говоримо, о, як класно, що ми можемо познайомитися, і ми не говоримо в першу чергу, це жесть, там в мене загинуло вже стільки-то знайомих.
І ми не говоримо в першу чергу про смерть і катастрофу, а ми говоримо, ніби маскуючи це все якимось позитивом. Це вже, я думаю, рано чи пізно до нас повернеться новими душевними травмами, які треба буде якось виходити, якось з ними жити. І те, що інституції будуть гірше фінансовані, особливо внутрішньої сторони, ті, що інституції будуть деякі закриватися, деякі інституції, от я тільки що дзвонила з один концертний зал, досить непоганий у Львові. Мені кажуть, чувак, та ми всі пішли на війну. Я розумію, що вони вже можуть і не повернутися, або вони можуть прийти і сказати, вже це зовсім мене не стосується, то, що я робив раніше. Тобто життя по-любому перетворюється на до і після. Зараз ми перебуваємо в моменті перевороту цієї карти під час. Планування як такого нормального не може бути. Десь проситися на захід з якимись грантами, можливо, але вони теж на нас дивляться трохи так. Як ми можемо давати якісь ресурси в країну, де падають бомби? Там інфраструктурні гранти ми давати вам не хочемо, а от типу на людей ще можливо, і то не є великими, там, великими цифрами. Ну і типу, і місто, і країна трошечки підв'язали всі ці можливості для нас. Мені не звикати, бо я працювала на себе, фактично, як DIY, до приходу в інституцію, до її створення. І я думаю, що ми щось будемо крутитися, коротше кажучи. А що буде потім? Буде потім, тоді я вам і розкажу. Зараз можемо тільки припускати, що треба кожен день витягувати з цього гнізда нашого і все, що ми можемо, затягувати сюди побільше пташечок хороших і пробувати робити якісь спільні речі. Жорстока фраза, але ну, треба звикнути вже до постійних змін. Ну що, не в перший раз. Ковід. 14-й рік, Майдан, завжди щось змінюється. Ну і багато художників в ступор впало, просто да. Потім з нього вийшли. Да. Ну, типу, це нормально. Ну, тобто, зміни постійні. Типу, єдине, що там не всіх переживають, бо життя несправедливе, але... Може, і не всім варто бути художником? Може, якщо ти не можеш пережити річ, яка змушує тебе дихати глибше, і ти усвідомлюєш, що ти займався чимось не тим в житті? Ну, це, знаєш, таке риторичне питання. Ну, так, так. Ну, ні, я просто про те, що змінюється все завжди в нашому житті, така доля українців, як там ще борітеся, поборете, як писав Шевченко. І нам ще буде, насправді, роботи тільки більше, більше і більше. А як і для інституцій, як і для митців індивідуальних, як і на роботі за кордон, так і на роботі всередині України, особливо всередині. Я думаю, що зараз ми бачимо дуже сильно прогалини і в нашій роботі, ну, я бачу прогалини в своїй роботі, як митця, як там, культурного менеджменту, як активіста, бо десь я все ж таки не допрацював. І у нас з'являться такі території, які були окуповані 8 років, наприклад, там повернеться Крим, повернеться Луганська область, частина Донецької області. І з цими територіями працювати буде, нам треба буде ну, не один рік, не два, не три, не чотири. Тобто це навіть праця, ну, тобто там реінтеграція, там на довгі роки, просто я пам'ятаю, як це було у 14-му році у нас, по досвіду там всіх цих проєктів, типу, ми там місто Схід, ми за відкритий ремонт, там всіх цих різних місіонерських проєктів, які до нас заїжджали. А зараз вже, ну, тоді люди просто ще вчилися з цим працювати. А зараз вже, як мінімум, є ну, у людей, які працювали на Сході, у них вже є такий досвід цієї реінтеграції. І в них можна хоча б там попитати, як це вони робили. А проте їх досвід, я боюсь, що не буде релевантним в територіях, які були окуповані по 8 років. І також робота з травмами людей, це нам також і взагалі робота з травмами, робота з рефлексіями, з осмисленнями війни, з нашою, ну, не ментальністю, я не дуже люблю це слово, але саме з оцією, типу,
Можливо, навіть з ненавистю до всього росіянського. Нічого, ментальність – це теж непогане слово, як паттерн поведінки. Ну, паттерн, так, так. І навіть працювати з ненавистю до всього росіянського доведеться. Мені здається, треба буде пройти якийсь момент, де ми просто про них, ну, забудемо. Тупо, щоб взагалі не згадувати, що вони там десь рядом. Просто рано чи пізно ненависть перетворюється з рушійної сили в деструкцію. І ну, людина ну, починає так, сама так. себе з'їдати тим, що дуже багато енергії направляє в... Якщо чесно, я навіть не можу зараз уявити той обсяг роботи, який нам треба буде робити. І тим паче я не можу навіть уявити, де стільки ресурсів брати. І... Головне, щоб ти не займалася Міністерством культури. Так, і хотілося би, але, ну, типу, ми навіть не знаємо, якою буде реконструкція нашої країни, ну, типу, відбудова. Ми навіть цього толком не скажемо. Це все, що я говорю зараз, це, типу, так, уявлення, ну, типу, таке досить туманне усвідомлення. Я навіть досі сам не можу сказати, що тут буде. Коли буде, побачимо, але ми всі будемо в шоці. Тут буде буржуйка скоро, то я точно знаю. Бо інакше ми не зможемо працювати. Оце, напевно, якраз планування, яке ми можемо впливати. Да, на все інше. На все інше, особливо поки війна ще в такій гострій, страшній фазі. Да. Ну, знаєш, якщо на майбутнє там помріяти на 10 років вперед, то я думаю, що завдання культури буде поставити це гасло ніколи знову і працювати на нього. Бо все ж таки так було після Другої світової здебільшого, і так буде зараз. Нам просто треба перейняти їх досвід також. Головне не брати приклад з, ну, з культу та з культу Другої світової. До речі, дуже красиво Першу світову війну опрацьовує взагалі європейська спільнота. Це, напевно, одна з найгарніших меморіально-пам'ятних якихось процесів, які я бачила взагалі з тими маками. Так, да. Ну, коротше, інституції зміняться також. І я думаю, Гарлея також зміниться знову, і Львівський центр також зміниться. Все зміниться знову. І треба до цього бути готовим. Взагалі, я би хотів вже створити фізичний простір на Луганщині, типу, коли буде така можливість. Тому ось це для мене буде також важливим пунктом роботи на майбутнє, на туманне, на скоре майбутнє, а можливо, досить навіть скоре, хто знає. Сподіваємось. І донати на ЗСУ.